Невдовзі за ремонт доріг планують взятися і на Іршавщині. У фонд регіонального розвитку вже подано декілька проєктів на реконструкцію. Їх затвердження та реалізація, зі слів голови Іршавської РДА, питання часу. Минулого року вже було розпочато ремонт дороги Свалява-Довге-Липча. Цьогоріч планують його продовжувати. І, як зазначає Олександр Горін, протягом місяця реставрацію мають розпочати. На сьогоднішній день подана по фонду регіонального розвитку дорога Свалява-Довге-Липча. В прошлому році знаємо, що були ремонтні роботи в ліву сторону, Сваляви. Там зараз переходящий проєкт, тобто на 1,5 мільйона плюс софінансування сільських рад буде доділитися ліва сторона від церкви, якщо ми в Довгом знаходимося. І також Довжанська сільська рада прийняла софінансування, буде права сторона в сторону Липчі теж робитися в цьому році. Крім того, планують ремонтувати дорогу і у напрямку Виноградова. У фонд регіонального розвитку вже подано проєкт із реконструкції цього автошляху через Заріччя та Великі Кум'яти. Заріччанська сільська рада участвує в софінансуванні, тобто там певну суму вони теж гроші дають, будуть виділятися, але це, опять же, теж просто процес. Тобто, да, дорога, тому що теж на сьогоднішній день важна. Розглядається вопрос у ремонті дороги на Кам'янське, яка з'єднує нас з Берегово. Щодо питання фінансів, то суми чималі. Однак при співфінансуванні посильні для районного бюджету. По Кам'янському ціна питання порядка десь 1 300 000 гривень. Тот вот участок дороги, який у нас сьогодні в плачевно ужасному стані, по, якщо я не ошибаюсь, на Виноградова дорога, которая проходит через Заречье, там, по-моему, цена вопроса порядка 14 миллионов, но в этом году будет первым этапом будет сделано где-то порядка, там, понимаете, сейчас мне трудно судить, потому что у нас как бы спильный получается сам проект, потому что там с Виноградова будет часть тянуть, но это, как говорится, их епархия, я тут не могу сказать, и сколько, как говорится, с нашей стороны. С нашей стороны, со стороны Заречья где-то будет порядка, где-то 2,5 миллионов где-то будет выделено, потому что там где-то 1,5 выделяет, получается, держава, и 1 000 000 Заречанская сельская рада. Свалява-Довге-Липча, правая сторона в сторону Липча, там где-то, по-моему, цена вопроса, если не ошибаюсь, там порядка 22 миллионов. То есть я сейчас говорю о капитальном ремонте, то есть там будет сплошняк нормальной толщины, как говорится, чтобы она служила долгое-долгое время. Чи допоможе непогане фінансування у прокладенні якісного дорожнього покриття, покаже час. Адже подеколи при виділенні колосальних коштів на ремонт робота підрядників нівелює всі зусилля з відновлення доріг.